Ми вже розповідали про проект реабілітації учасників АТО у селі Криворівня Верховинського району під назвою «Творча Криївка». У рамках програми бійцям запропонували набратися сил та позитивних емоцій на засніжених схилах туристичного комплексу «Буковель». Тут герої опанували нове захоплення, підкорювали швидкісні засніжені траси за допомогою сноубордів, на які кожен з них став вперше в своєму житті. Це нове завдання для військових, які замість одностроїв вперше приміряли спеціальне гірськолижне спорядження, виявилося не з легких. Проте з допомогою досвідчених інструкторів місцевої сноуборд-школи з ним впоралися усі. Ми намагаємося зробити так, щоб не тільки хлопець з будь-якого куточку України, з будь-якого підрозділу, а так само, щоб хлопець з будь-якими фізичними можливостями отримав від нашого проєкту те, що йому потрібно. А йому потрібно що? Відновити свої сили, переосмислити своє життя, набратися нових вражень і отримати радість. І, напевне, що також побачити тих, за кого він воює. Нам дуже часто кажуть хлопці, приїхавши сюди в Карпати, я зрозумів, заради чого я воюю, заради того, щоб всі жили так. Програма реабілітації становить 12 днів і, окрім арт-терапії, містить спілкування з природою, психологами, місцевими мешканцями, а також фізичну активність. Хлопці кажуть, що задоволені. А ще вони спільно відзначили тут ювілей свого товариша Максима із Ніжина. Сам іменинник каже, що такого душевного дня народження у нього ще не було. День народження взагалі святкується завжди вдома. А якщо є якась альтернатива така цікава, от, в гарній компанії, чому б ні? Я дуже вдячний творчій Криївці за таку можливість. І, пройшовши через то все, що було, там дуже приємно, що є такі люди, які допомагають, яким не байдуже. Погоджується з товаришем і наш земляк Сергій з Прикарпаття. Каже, після усього побаченого на фронті такий відпочинок – це цілющий бальзам як для тіла, так і для душі. Після цих всіх подій, просто коли люди посміхаються, і діти, і все, що спокій, нема цих движень, зривів і крові, ну, прямо там взагалі, що твориться. Це дуже позитивно, на мою думку. Ми боремося для того, щоб це от було, щоб не було такої біди, як там, як ми бачимо, скільки біди, скільки там просто ненависті, то свою злості так зробили. І ти реально осознаєш, за що ти воюєш. Після відпочинку багато бійців знову хочуть повернутися на фронт. А до волонтерів на Прикарпаття приїдуть інші військові, які повернулися з передової і також потребують реабілітації у наших горах.